Відтепер за парки Одеси буде відповідати винятково міськ Зелентрест. Вирішили у департаменті міського господарства. Підприємство оновлять, воно поглине інше КП парки Одеси, збільшить свій штат та розширить зону відповідальності. Чиновники вирішили ліквідувати структуру дублера та призначити єдиного відповідального за зелені насадження Одеси. Ми хочемо об'єднати парки Одеси з ЕТКП гор Зелентрестом і зробити це все одним великим КП. Це в итоге буде гор Зелентрест, но он будет больше, он будет эффективнее, и я думаю, результаты его работы будут намного показательнее. У департаменті також хочуть створити інтерактивну карту зелених насаджень Одеси з відомостями про належність конкретних дерев до певної організації. Запустити цей ресурс розраховують вже на початку березня.